Niciun. Și ca și crăinca. А, не виводимо назовні. Друзі, зараз покажу, як закріплюю ниточку. Ось тут з внутрішньої сторони ось такі в мене стіпки. І я чіпляю ниточку, щоб було так непомітно за стіпки попереднього ряду. І трошечки волокон підкладки, щоб було за що зачепитися. Тоді не буде видно, де закріплена ниточка. І, звісно, що жодних вузликів. Ніяких вузликів, ніякого нічого. Таким чином. В принципі, на цьому етапі вже можна і обрізувати. Ось так виглядає це. І зараз де так. І ось цей не обрізала, так? Чи це я його не сховала? Ага, цей ще треба сховати у вишивку. Так, все, ниточка закротенька. Нитку я використовую звичайну катушечну, яка вона там, поліестрова чи яка. От. Голочки йшли в наборі. Ось такі, їх дуже багато. От. І ще з цієї сторони такі самі були тонесенькі голочки. Ідеальні. Нікель. Best Regal Needles. Номер 10. Ось така краса, друзі. Використаю їх ще де-небудь. Це все йшло в наборі. Бісер, який не використали. Зараз я його повертаю сюди. У мене солянка ця використовується для всього на світі. Окрім солі. Окрім її безпосереднього призначення. Отже, якщо матиму ще сили, то маю ще справи перемотати нитки і дуже хочу пов'язати шопер. Що з цього переважить і на що вистачить сил, Бог його знає. Перемотувати нитки – це на цьому каналі, а в'язати шопер – це на основному, бо хочу все ж таки там зберегти все в'язання. Приходьте, буду рада вас всіх бачити. Приходьте обов'язково. Отже, на цьому все, друзі. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!